Сльози, паніка, озброєні військові. На КПП «Тиса» закарпатців другу добу не пускають додому. Так звані заручники кордону надсилають відеоматеріали свого тривалого перебування на останніх метрах Угорщини. Станом на післяобідній час, 13 листопада, деякі громадяни не можуть повернутися додому й досі. Ситуація залишається напруженою. Дехто тут перебуває вже по 4 дні. Нам вдалося зв'язатися із жінкою, яка перебуває на пункті пропуску зі своєю дитиною. Із 9 листопада каже, що таку затримку на кордоні ні митники, ні прикордонники ніяк не пояснюють. Чим аргументують, чому вас тримають там? Вони не об'яснюють. І ми їм кажемо, причина, скажіть нам причину, що ви нас тримаєте. Вони махають туди, вони показують руками, типу, наверх, знаєте? Вони махають голову там наверх. Ми веземо товари, як по закону, 50 кілограм на чоловік, на людину, 50 кілограм веземе. Так. І тут 9-го ще веч, ми приїхали десь у 4 години, ми були на кордоні. До 8-ї ще пропустили 3 буса, ну, мікроавтобуса 3 пропустили за зміну. Потім все стало, пропустили 2 легкої машини і все. І все вже маємо сьогодні 13 число, і від учора ні одну машину черги не відпустили. Нельзя отменить. Положено 500 євро или 50 кілограм, так? Суд. Все, вся загвоздка тут, понимаете? Це неправильно. Це там треба спочатку, в Києві, отменить законопроект, щоб не було 50, було 10, ніхто не буде стояти, так? Зі свого боку, митники краю повідомляють, що за сукупністю ознак громадяни перевозили комерційну партію однотипного товару. Усім запропонували здійснити митне оформлення товарів. Також додається, що на цьому етапі громадяни почали масово скаржитись на нібито перепони, які митники ставлять на шляху їхнього заробітку. Закарпатська митниця ДФС вкотре роз'яснює, що ліміт у 50 кілограм і 500 євро для неоподаткованого ввезення імпорту громадянином, що в'їжджає в Україну через автомобільний пункт пропуску, стосується його особистих потреб, не пов'язаних із здійсненням підприємницької діяльності. Подрібнення комерційної партії товару із цинічним використанням людей похилого віку і соціальних проблем закарпатських родин – явище неприйнятне. Чесні підприємці організовують піджаків і ухиляються від сплати митних платежів.